Если я не выживу, оставляю эту запись. Переселенка з Чорнобаївки Юлія прийшла у кінотеатр. Розповідає, дізналася про показ фільму з соцмереж, задонатила 200 гривень. Які очікування від фільму? Довга доба – це про нас. Про нас, переселенців, про всіх українців. І ще раз хочеться пережити, можливо, щось згадати. Ну, взагалі, це така болюча тема, яка наразі для кожного українця вона залишається в серці. Квиток на фільм можна отримати у касі кінотеатру, а задонатити за QR-кодом, розміщеним на афіші, каже менеджерка мультиплексу Тетяна. Люди самі хочуть, можуть задонатити. Якщо ні, то ні. Ми нікого не змушуємо це робити. Це благодійний показ. Ці зібрані гроші йдуть на реабілітацію військових та на збереження життя. Світлана від початку Великої війни залишалася у Миколаєві. Дізналася про кінопоказ завдяки рекламі по телебаченню. Фільм передає емоційний стан перших днів, коли не вірилося, що почалася війна, каже жінка. Враження від нього таке і болюче, і в той же час якийсь гнів, і в той же час якась гордість за наших людей. І хотіла, щоб цей фільм пройшов по всьому світу, щоб всі побачили ці переживання. Тетяна розповідає, люди приходять, аби пригадати події, які відбувалися з початку Великої війни. Вчора приблизно 50-60, на сьогодні точно так же, а вже на 16 число вже є почти повний зал. Волонтерка Марія говорить, очікувала на показ фільму у Миколаєві. Дуже розумію, що це психологічно буде тяжко, але це історія. Це потрібно знати. Більш того, хочу замотивати своїх друзів, щоб вони теж донатили за цей фільм. Фільм «Довга доба» створив кінорежисер Алан Бадоєв спільно з командою «1+1». Його транслюватимуть у мультиплексі 10, 11 та 16 лютого. Триває фільм 2 години, говорить менеджерка кінотеатру Тетяна. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.